Привіт всім! Так, ми сьогодні будемо ось отримали таку посилочку. Це у нас. Ану, Мілана, почекай. Що це в нас? Це у нас по 50 літрів. Пінопласт. Да. Кілограмів. Ні, 50 літрів тут написано. Це у нас пінопласт для наповнювач такий, так? Для крісла мішка. Ану, Ульяна, потримай. У нас є ось таке крісло-мішок. Це внутрішня частина цього крісла. А зовнішня ось така з тканини. Жовто-синя. Так, зараз нам потрібно сюди буде висипати. А це один крісло-мішок? Так, це один, а то другий. Ось сюди зараз ми будемо засипати. Розпаковуємо, дівчатка. Так, тільки не поріж сам мішок. Мішок? Так, мішок не порізати. Мішок пінопластом. Так, витягую перший 50 літрів. Він дуже легенький, об'ємний. О, які великі. І зараз ми будемо засипати його. Так. Так, відрізали. Засипаємо. Та обережно, щоб воно не розліталося по всій хаті. Уже розлітається. Так. О, пошло! Кажу ж, обережно. Все добре, обережно. Так, що тут воно? Висипаємо. Так, треба було більше, мабуть, да? Щоб воно... Це такий процес, що... Діти з радістю це самі все висипають сюди. Так, вон, все порозсипали зверху. Зараз будемо збирати це все. В общем, все як завжди. Що, тримай, тримай. Воно налипає на руки, тому там не лазьте. То я вже це поняла. Мілана. Ми вже висипали 100 літрів, ось два кулька. Ану, переверни його. У нас якесь дуже велетенське крісло. Да, це мало. Звісно, це дуже мало. Зразу, мабуть, треба 100 літрів. Зразу треба 200 літрів. Ні, це дуже мало. Так, ну добре, давайте сипемо всі інші. Ми застібнули. Ану, перевертай, що тут у нас вийшло. О, ми зробили вже цілий. Ні, ну це у нас, звісно, не мішок, а гігант. Це гігантела груша. Ні, оце вже нормально. Нормально? Це так. Да. Ну добре, отлично. 200 літрів ось сюди. 200 літрів. Так, це був у нас внутрішній чохол. Який будемо вдівати? Ось такий синій? Цей. Чи жовтим? Давай, вдіваємо. Ось така у нас груша вийшла. Дуже така огромеща, що це... Ох, я думала, воно буде меншеньким, звісно. Ну, ладно. Та я сама в шокі. Я думала, вони нескільки маленьких будуть. Сідай. Ось така буде груша у нас у майстерні в нашій, так? Ну, добре тоді. Все, вам показали нашу засипку груші. Всім пока, до нових зустрічей. Мама, а що з цим?